Ранок 4 квітня у Харкові у Новобаварському районі після чергової нічної масованої атаки росіян 12 безпілотниками на місто по різним його районам. На місці одного з прильотів, де пошкоджено житлову триповерхівку і загинуло троє рятівників, продовжують працювати всі екстрені служби. Комунальники розчищають вулиці від завалів, закривають вікна. Волонтери також серед перших допомагають постраждалим. Гуманітарна місія «Проліска» прибула на місце обстрілу для того, щоб надати людям допомогу, психологічну допомогу та листи ОСБ, брезенту, тарпауліну і спальні мішки. Для того, щоб у людей хоч щось накинути, бо люди залишились без нічого. Мешканці з жахом згадують пережиту ніч. Півторого проснулися від зриву сильного. Кошки попрятались. Ми повилітали з фонарі під фонариком. Ляжеш спати, як порядочні люди, в трусах. Прийшлось під фонариком одягатися, потім виходили сюди, вже підтримали, ребята все допомагають, слава Богу, підтримують. Утром дали кофійок, зараз сендвічі дали, в обід дали, ще чим-то підтримують. Дай Бог, наш обок нас зробили, зашили. Час 15 був перший прильот по чесному сектору, ну, пострадав жилий дом, а потім, після цього, десь минут 10-15, попав, даже меньше, наверное, попал, был удар по трехэтажному дому, вот поэтому. Попало в крышу. Вот. Потом прошло еще немного времени, был третий удар, который попал за домом во время, как пожарники лезли наверх, наверное, я так полагаю. Ну, так люди говорят. И там есть погибшие среди них. Результат налицо. Побитые рамы, стекла. На третьем этаже там пострадал мужчина 60, где-то 4 лет. Его привалило плитой, он там лежал. Ну, молодцы МЧСники вовремя сориентировались, вытащили его. Удары, конечно, сильные и страшные. Но одно дело, когда по телевизору смотришь, а другое дело, когда ты ощущаешь это на собственной шкуре. Мы одразу вызвали все службы безопасности та вышли на улицу. И потом, когда уже приехали пожарные, мы сидели тут, чекали, когда все это будет заканчиваться. И нам сказали, что будет другий вибух, другий шахет. Ми всі сховалися, і був ще один бабах по тому ж саму, ту ж саму будівлю, мій самий дім. Те ж саме місце. Як я знаю, те, що потерпіло, погибло троє рятівників. Я дуже їм вдячна за те, що вони приїхали до нас та питалися в нас врятувати. І дуже страшно, тому що кажуть, в одне місце ніколи не попадає, але як показує наше життя, одне місце, два шахети. І це дуже-дуже прикро, що люди помирають. І взагалі російська агресія – це дуже-дуже жахітно. За інформацією очільника області Олега Сінігубова, цієї ночі по області було випущено 20 шахедів, з яких 12 по Харкову. В результаті ударів по місту Харкову загинуло 4 людини, з них троє – це працівники підрозділів ДСНС, які прибули на місце для ліквідації наслідків, фактично для рятування людей. Значить, так само серед постраждалих є працівники поліції, які були так само на місці для фіксування злочинів Російської Федерації. Наразі госпіталізовано біля 12 людей, проте люди продовжують звертатися з різними ступенями фактично тяжкості. Щонайменше 2 людини у важкому стані наразі перебувають у лікарні. Також Олег Сінігубов пояснив збільшення інтервалів відключення електроенергії. Ми зафіксували удари і по області. Це цивільні промислові підприємства. Так само наша, знову ж таки, критична інфраструктура, енергетична інфраструктура. Внаслідок чого у нас збільшилися терміни відключення людей по місту Харкову, оскільки дефіцит електроенергії, який поступає на місто Харків, він фактично зріс майже на 100 мегаватт електроенергії. Ми розуміємо, що це просто масований удар для того, щоб знову ж таки чинити терор. Він абсолютно безприцільний, тобто це виключно, тобто енергосистема для терору фактично місцевого населення. З цієї триповерхівки, куди ворог влучив удар, евакуювали близько 60 людей.
За словами очільника області, частина з них знайшла собі помешкання самостійно. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада груп.